Дорогі друзі, рідна Хмельницька громада, цього року на останні вихідні вересня, на першу неділю жовтня випало дуже багато важливих і навіть доленосних подій. Цього року вперше, 1 жовтня, уся Україна, усі ми з вами вшановуємо, дякуємо, віддаємо належне нашим захисникам. 1 жовтня ми відзначаємо День захисників України. Вічна пам'ять і вічна слава усім нашим загиблим героям. 128 наших земляків-хмельничан цього року отримали звання почесного громадянина нашої громади, найвищу відзнаку нашої громади, на жаль, посмертно. Вічна їм пам'ять, вічна і слава і вічна дяка від усіх живих. Щирі співчуття родинам, які втратили найдорожче. Величезна подяка від усіх нас, тим захисникам, які і в ці хвилини, і в ці секунди захищають Україну. Здобувають наше українське майбутнє. Здобувають українське майбутнє для наших дітей. Майбутнє під мирним небом, під українським небом і, найголовніше, під переможним небом. Щира подяка вам, захисники! Традиційно, остання субота вересня, уся Хмельницька громада відзначає річницю з дня першої писемної згадки про наше місто. Цього року вже 592-га річниця. Усі попередні роки наші захисники давали нам можливість змінювати Хмельницький, робити його щодня новим. І вітаючи усіх вас, я говорив про нові школи, нові садочки, нові об'єкти житлово-комунальної галузі, нові спортивні майданчики, сквери, парки. Ми дійсно робили Хмельницький щодня новим. Але з 24 лютого наша реальність змінилася повністю. І сьогодні усі свої зусилля ми спрямовуємо на фронт і на нашу перемогу. Ми робимо усе, аби український воїн був забезпечений. Цілий тиждень перед Днем міста ми кожен день дарували подарунки. Квадрокоптери, дрони, бандеромобілі, тепловізори, одяг і багато-багато іншого заради фронту, заради нашої перемоги. Цей день я щиро хочу подякувати усім хмельничанам. Усім хмельничанам, які воюють і захищають. Усім хмельничанам, які працюють і платять податки. Усім хмельничанам, які навчають, виховують, лікують, які працюють і роблять все, аби ми з вами розвивалися і змінювалися на краще, навіть незважаючи на умови воєнного часу. Хмельницький після перемоги і далі буде щодня новим. А зараз, друзі, все заради фронту, все заради перемоги. Першу неділю жовтня традиційно своє професійне свято відзначають наші освітяни і бібліотекарі. Сьогодні, друзі, ви, як ніхто важливий, ви навчаєте і виховуєте нових українців. Нових українців, які будуть будувати нову Україну після нашої перемоги. Творімо майбутнє. Слава Україні!